Ой! Іди сюди. Не дивіться. Стильна і незалежна, ніжна і чарівна. Я так люблю подарки, мила ти моя. Дослухайте, будь ласка. Та дослухай, я вже бачу подарок. Ви балетку просили? Так. Да. Тому дівочки, що вона не закінчується. Ми вам дали по дві пари. По дві пари? Да. Вона закінчується. І так, як я чула, що ви хочете, не хочете вже жареного їсти, ви хочете, щоб у вас був кишечник правильний і здоров'я хороше, ми вам даруємо аерофіль. Та я вам дякую, дівочки, давай повнімаємо. Ми вам дякуємо за те, що дуже багато людей заходить до нас в магазин, так, і кажуть, дякуємо Світлані, що вона про вас розказала. Я хочу вам сказати, що не то, що балетки, що якщо обув... Ну ви вже місяць мені, так, а ви балетку закажи, балетку. Дівочки, вони дійсно не вбамі, але я хочу ще сказати, Ір, якщо, допустимо, була б обув, ти ж знаєш, да, що якщо б вона, я б її не носила, я б її не показала ніколи в житті. Ні, ви зараз не дивіться, я не в віолет, я ось роздуваюся. Свєте, розумієш, що дуже багато нам, а дякуємо Світі, що ми про вас дізналися, а дякуємо вам за взуття, Трошка, а кожен день за взуття, а дякуємо, дякуємо. І от ми хочемо подякувати тобі. Сьогодні цей день заробила. Сережка, давай кульок, я їх заберу. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Можна вас відчувати? Так. А що за свято? Ми всі красиві. Скажіть, будь ласка, скільки років у нас ти моєї? Ой, да я ще вас не знала, ось давно вже. А сьогодні рівно рік. Серйозно? Як ви до нас залетіли в магазин? Ми залетіли в магазин, ви їхали на якусь там свою поїздку, да, і вам щось сподобалося перед тим, і ви всім прорекламували наш день, наше, де ми проходимо, да, яке наше життя. Да. А я золоті пінгвіни. Відзначати. Це більше, а, та я на празі! Сережка, вони дуже зручні. Я залишила навіть їх собі. Да, вони зручні. А ти зараз в гори їдеш? В свої гори? Я так жалкую, що з тобою не їду. Ну, поїдемо через неділю. Давай. Ні, вони класні. Це нові? Коли сьогодні получили? То вони взагалі легкі. Це дев'ятка? Це 40. 40. Ну, хочу сказати, якщо навіть у вас дев'ятка, ви беріть дев'ятку, бо якщо я, допустимо, вони на мене вже свободні. Іди подивіться в зеркало. Вони вже свободні. Ну, якщо я ще обрізу свої ноготочки, ноготочки ще обрізу. Диві, навіть підплаття красиво, так? Да? Так, дуже. Да? Хочу вам сказати, що якщо у вас дев'ятка, беріть дев'ятку, тому що вони на мені свободні. Ну вони удобні, вони дуже удобні. Знімай ту бірку, я в них так і піду. А дивіться, о, зараз знімаю, то можна... Тільки не порви, Дашенька. А ще у Ірини Михайлівни дітяки. Яскраві. Так у мене ж такі оранжеві, я бачила їх. Це другий, я знаю. Це ті, що Сережка казав, що він нравиться, так? Це ж їх я теж взяла. А ну дивися, Дашка, бачиш, які вони усе? Салатові. Ні, ну вони крутезні. Вони удобні дуже, ти знаєш, вони свободні, бо вообще. Да, це я ж не люблю босоножки. Вообще свободні, дуже свободні. Зараз весь двор виїхали, це класно. Бачиш? Підплаття гарне. Дуже круто. І удобно. Вони удобні дуже. Я хочу сказати, що якщо в кого дев'ятка, вони треба дев'ятку брати. Чесно, вони свободні. Я ще ноготочка. Я собі... Ритуліку передаємо привіт. Ми хотіли до вас дуже попасти. Ну ці квіти, вони сказали, нам пообіцяли, що вони будуть довго стояти. Тому якщо вона вернеться з відпочинку, вони точно дочекаються. Ну за 2-3 дні, я думаю, з ними нічого не буде. Дуже, нічого. Ви з Києва? Так. Вона тільки-тільки вийшла, бо нічого. Треба збирати речі на Буковель. Ми з майкою до вас приїхали. О. І за рулетиком. Во. Бабку, ну, ще. Бабку ще? Добре, дякуємо вам, що ви є.